У Тернопільгазі уже четвертий місяць черги. Тернополяни скаржаться, що телефони гарячої лінії не відповідають. Аби подати показники лічильників, люди терплять незручності і навіть не притомніють. Два часи стоїмо по чергам, дуже важко, дуже жарко, дуже неприємно. Є ощадкаси чи гарячі лінії, який вихід? Ну, найкраще тут, хто має субсидії, той звіряється тут, тому що немає надії, що передають точні показники. То я не знаю, бо там вони не заключили договору там в касах. І зато нема договору, і вони того зробили. Ну. Я вибачаюся. Знаєте, вже газ не вже газконтора така бідна, що не можуть якоїсь здання експлуатувати, людей запустити нормально. Ви подивіться, що робиться. Зробили якусь туалетну кімнату і всіх туди. Та в кінці концов можна десь розширене здання взяти. А ви тут перший день чи вже другий день? Бо кажуть, що черги третій день. Від 25 числа. Від 25, та кожного місяця, бо я кожного місяця працюю туди. Ну, думка така, що винні самі люди трохи. Я, наприклад, кожен місяць приходжу, і в мене немає ніяких претензій. Я от подаю дані за 4 чоловік. Буквально я сьогодні від дверей за 20 хвилин прийшов. А приходять, виясняють, от за 3 місяці, за півроку, що в них не грає, що я не заплатила, а тут немає, все. Просто треба бути самим дисциплінованим, і буде другим краще. Нині, щоб подати показники лічильників, кажуть спеціалісти, є відділення банків, інтернет, спеціальні скриньки та інформкімната. Та люди кажуть, надійніше прийти особисто, адже підрахункам Тернопільміськгазу не довіряють. Та і знані телефони гарячої лінії не завжди працюють. Я тільки що прийшла, щоб передати показники по газу. І справа в тому, що дуже велика кількість народу. Там в приміщенні вже немає чим дихнути, але я коли підійшла до оператора, щоб спитати, чому не відповідають на телефони, вона мені сказала, що ви по якому телефону телефонуєте. Були раніше подані 6 телефонів. 2 телефони, дзвінки ніби йдуть, ніхто не знімає трубки. 4 телефони взагалі так, як відключені. І я хочу вияснити, чому вони тоді на людей сваруться, що ми не передаємо показників. Це раз, а друге, який порядок і доки це все буде робитися. Я вже давним-давно знала, скільки мені платити, і я просто в касі заплатила те, що мені треба було заплатити. Там показники не беруть, тому всі люди стоять, щоб подати показники лічильника. В цьому проблема? Проблема завжди, це вже четвертий місяць от в таких от мірках, оці проблеми десь до 5 днів. Це просто жахи, і це неможливо для людей, які працюють, чи які ще не пенсіонери. Ну, а пенсіонери просто падають в обмороки. Так що я не знаю, куди це звернутися. Все-таки газ, вони мають свої люди. От, і може би вони якось змінили цю ситуацію. Ця ситуація вже продовжується четвертий місяць. Чому черги, ми вирішили запитати у працівників Тернопільміськгазу. Ті пояснюють, їхні диспетчери одночасно можуть прийняти лише 6 дзвінків. Чому в нас створюються черги, я вам поясню. Бо люди хочуть подати показники лічильника особисто. Хоч ми запровадили багатоканальний телефон, по якому можна подзвонити і подати показник, це 51-95-95. Це є 6 телефонів, які роблять. І вони переключаються, якщо людину ставлять на чергу. Ми працюємо з 8 години до 8 години вечора. Можна і вечором подати показники. Ми вже зробили, що можна подати і в вихідні дні, це в суботу, і в неділю так само показники газові. Можна подати їх і при оплаті. В будь-якому і в банку, і в пошті, коли людина оплачує, є. Можна подати по сайту, і тепер ще створили особистий кабінет, яким можна теж подати показники лічильника. І ще є 2 скриньки, в які можна також кидати показники. На рахунок телефонів так само кажуть, що не відповідають, музика просто грає і не відповідають на... І коли музика грає, його поставили на чергу. Просто людині треба дочекатися, поки дійде до нього черга, бо людина ж подзвонила. Є людина, що подала показники, все, а є людина, що може хоче щось вияснити. На вашу думку, в чому
проблемах? Я думаю, що ситуація в нас покращиться, що люди зрозуміють, що ті показники, якщо вони кидають в скриньку, то вони і попадуть в скриньку, бо є дуже багато, так як ми бачили там того місяця, що людина подала в скриньку, крім того, вона ще стоїть в черзі і подає так в чергу. Якщо людина подала по скринці, їй вже не треба стояти в черзі. Ми його заведемо, вони в нас не пропадають, вони в нас всі підшиті, є ті всі показники, переживати їй за це не треба. Є люди, які отримали субсидії, хочуть знати, що в них робиться по субсидіях. Є в людей, що є і переплата за рахунок субсидії, то ми і говоримо це. Але якщо людина знає, що в неї є субсидії, вона може подати показник, підійти до нас після 10-го числа, в нас напливу такого людей нема, і людина їм більш спокійнішій обстановці зможе все пояснити.